те, що сказано наостанок, і те, що сказано на сам початок. Слова брехня вбиває, запам'ятовується. Можливо, я почну з історії, яка не України стосується, але вона стосується десятків і сотень тисяч життів. Це початок 2000-х років і кампанія у Сполученому Королівстві і Сполучених Штатах про те, що у Саддама Хусейна є зброя масового знищення, а тому потрібно вторгнутися до Іраку, перемогти Саддама Хусейна, скинути ту зброю масового знищення, знайти і убезпечити в такий спосіб світ від багатьох-багатьох загроз. Вторглися. Саддама Хусейна скинули. Зброю масового знищення знайшли? Не знайшли. Це частина тих життів, які були втрачені внаслідок брехні. Інше було одне життя, і воно було втрачено в Британії. Доктор Келлі, фахівець із біологічного озброєння, дав інтерв'ю BBC на умовах анонімності, сказавши, що доповідь британського уряду, за якою парламент мав ухвалити, починати війну чи не починати, була, як там було сказано, spiced, a bit spiced, тобто приперчена. Так? Там було вкинуто дещо, що насправді не було. Ясна річ, що доктора Келлі незабаром вирухували спецслужби, тому що в цій Британії лише троє людей могли дати адекватну оцінку. Двоє з них були за кордоном і за визначенням не могли в той день розмовляти з кореспондентом BBC. Доктора Келлі вирухували. І зразу почалося зрадних національних інтересів і таке інше. Він пішов у близький ліс і наклав на себе. Слово часто самопощає. Мій батько воював у часи тієї війни, яка для нього назавжди залишилася великою вітчизняною. І колись він мені каже: Андрію, а знаєш, чому я так ніколи не вступив до комуністичної партії? Це він мені сказав, коли я вступив до комуністичної партії. Я кажу: ні, а чому? Знаєш, от каже, уявив, він служив механіком наземним. Механіком обслуговування літаків штурмової авіації. Бойовий початок 44-го року, фронт від Білого до Чорного моря. І ми щоранку і щовечора слухаємо зведення Радінформбюро, Совінформбюро, в якому кажуть, що за день напружених боїв наша авіація збила 60, чи 40, чи 35 літаків противника. В той час, як ми втратили, радянська червона авіація втратила 2-3, рідко коли 5 літаків. А в цей самий день, каже батько, до нашого полку не поверталося стільки ж або навіть більше екіпажів. Людина часто-густо має ті способи перевірити, правда чи неправда, про які ми навіть не підозрюємо. Неправда, яку мій батько і його товариші в тому полку штурмової авіації дізнавалися щодня із динаміків, багатьох з них назавжди відвернула від системи. Вона не відвернула їх від країни, вони і далі вважали ту війну своєю, але від системи, від тих, хто організовував і давав їм цю брехню, вона відвернула. Пригадайте 2014 рік і переможні реляції з фронту на Донбасі. Здавалося, ось-ось і справа буде закінчена. В Києві готували парад, який не називали відверто парадом перемоги, але ідеологема під цим була така сама. А в цей час уже визрівав і потім стався Іловайський казан, котел зараз називають. Правди, про які стали готувати набагато пізніше, і тому психологічна травма, завдана багатьом українцям, що правду ми дізналися набагато пізніше, була важчою. Можливо, вона не коштувала життів родичам або іншим людям, не пов'язаним із тим, кого розстрілювали під Іловайськом. Але і трагедія під Іловайськом стала наслідком брехні. В тому числі брехні, котра походила від ворога, який гарантував безпечний вихід. Але і нашої брехні, чи брехні самим собі. Ми
переможні, нам нічого не страшно. Приблизно в той самий час я був у Харкові, і там біля одного торгівельно-розважального центру стояв намет, де збирали гроші, харчі і речі на допомогу українським бійцям. І все було добре, все було правильно, це потрібно робити, але голос динаміка промовляв таке: там і там і там ви можете зробити пожертву. І далі закінчувалося пафосним вигуком: українську армію ще ніхто і ніколи не перемагав. Навіщо ми кажемо собі таке? Навіщо ми не попереджаємо самих себе про небезпеку, яка існує? Чому у нас час від часу виникають навіть заклики: під час війни не можна критикувати владу, тому що це грає на руку ворогу? Чому ми так не довіряємо одні одним, що ми вважаємо, що окрім як заборона, нас ніщо від ворожої пропаганди не врятує? Так? Ми вимкнули кілька десятків російських телеканалів і вирішили, що все. Кабель залишився, супутник залишився, а головне, не запропоновано досі якісного українського продукту, який би привабив аудиторію, тобто зіграв би на позитиві, а не на відторгненні чужої продукції. Брехня вбиває. Вона вбиває віру, вона вбиває віру у власні сили, вона не вбиває знання, тому що знання вбиває брехню. І коли я чую: я вірю те-то і те-то, вірю те-то і те-то, ну, це добре вірити, але сліпа віра, вона є сліпа віра, треба знати і будувати свої дії на розрахунку того, що ти можеш зробити.